Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні я запрошую вас відвідати зі мною магазин Юск. Покажу вам асортимент товарів для дому та ціни на них. Буду щиро вдячна за підписку, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду. Я вже в Юску. Зараз подивимось, що цікавого тут є. Одразу в око мені кинулись ось такі ящики для зберігання. Вони складаються, пластикові, легенькі. Можна зберігати якісь речі або дитячі іграшки. Якщо зберігати іграшки дитячі, то можна такі ящички поставити під ліжечко. Ці ящики є в різних кольорах. Є ось такий рожевий, блакитний, сірий та в двох розмірах. Ось маленький розмір, але вони складені. До речі, дуже зручно, коли ящик не потрібен. Можна його просто скласти і десь компактно зберігати. Маленький короб коштує 85 гривень, а великого розміру 175. Так, що тут ще є цікавого в цих кошиках? Ось така лійка 225 гривень, вона пластикова. Набори для ванної кімнати 80 гривень. Ну, ці набори є постійно. Це як база в білому кольорі, в сірому та в бежевому. Ой, дивіться, ще є диспенсери для мила. Вони пластикові, але виглядають наче скляні. Є ось такого темного кольору, майже чорний, є зеленого та коричневого. І ціна 100 гривень. Ваза така цікава. Дивіться, вона йде з підставкою. Підставка дерев'яна. І тут скло 650 гривень. Така ваза коштує 500 гривень. Є з візерунком, є з гладким склом. І з квітами виглядає доволі непогано. Є такі варіанти ваз. 425 гривень в крапинку. Свічник, дивіться, який цікавий. Ось такий на три свічки. 250 гривень. 135 гривень ось такий горщик. Штучні квіти 350 гривень. Так, це ваза, дивіться, яка маленька, тоненька. 175 гривень. Свічник скляний 125. І є ще ось такий дерев'яний свічник за 300 гривень. Ой, дивіться, які цікаві свічки. 75 гривень коштують. Кришечка дерев'яна. Але вони не пахнуть. Матове скло. Скло є різних кольорів. Дуже такі цікаві. Симпатична ваза. 175 гривень. Штучна рослинка 165. До речі, мені сподобалося. Треба буде подумати. Так, ці свічки є постійно. 125 гривень вони коштують. І ще є ось такі варіанти ваз. 300 гривень. Дуже приємний матеріал. Матовий. Є великого розміру за 500. Так, о, дивіться, є штучні квіти гортензії. Одна квітка коштує 150 гривень. І вони дуже гарно виглядають. Ось дивіться. Як справжні висушені. Ось така цікава ваза з'явилась. Раніше я не бачила такої. 275 гривень.
і є миска за 650. А ось ваза в бульбашки. Цікаво, 400 гривень. І миска є, дивіться, яка на ніжці. Штучна рослина. Таця. Ці таці є постійно. Свічники. Дуже гарний зелений колір. І вони такі, наче в крапинку. Зараз 80 гривень коштують. Є за 150 ось такий свічник. Для високих свічок. Свічки ось такі. Знижка на таку коричневу вазу. Вона металева. 150 гривень зараз коштує. Ще гарні ось такі вази. Бежеві в чорну крапинку. 325. І ось я побачила такі свічники. На мармуровій підставці. Дивіться. На дві свічки. І доволі він такий важкенький. 500 гривень коштує. І є, бачите, різний мармур. Таця мармурова, дуже важка, 800 гривень. Базові вази. Мені здається, така ваза є в кожному домі, 175 гривень. Така ваза коштує. Вона бюджетна і доволі непогано виглядає з квітами. Так, такі чорні вази вже були, в мене є така сама. Ось цікава. Ага, це не ваза, це ліхтар-свічник, 450 гривень. Але можна використовувати, як і вазу, два в одному. І є меншого розміру за 185 гривень. А ось така гарна чорна ваза, 500. Тут різні штучні рослинки, бюджетні ціни і такі горщики гарненькі. Дивіться, можна поставити десь на поличці. І дуже гарно буде. Є ще ось такі штучні рослини. Мені вони виглядають наче як справжні. Дуже такі реалістичні. Маленька вазочка за 75 гривень. Свічники нові. Я таких не бачила. 165. Таця 400 гривень, біла в крапинку чорну. Мені подобаються ось такі чашки, вони є різних кольорів, дуже такі легенькі, тоненьке скло, стильно виглядають, 185 гривень. І з'явились ось такі кухлі, в комплекті по два штуки. Є теж два варіанти кольорів. 135 гривень за упаковку. Цікава тарілочка. 200 гривень. І ще до тарілки можна підібрати кухлик за 75 гривень. Є в такому кольорі і в сірому. Ага. Ось така чашка буде пасувати найкраще до цієї тарілки. 175 гривень вона коштує. Це серветочки за 40 гривень. Миска 75 гривень зараз по акції. Термопляшка 250. О, ось коробка для чаю. 350 гривень коштує. Колись хтось у мене в коментарях питав, де можна купити таку коробку. Ось в Юску вони продаються. Підставка під гарячі 175 і в таку ціну мисочка. Сподобалась мені ось така чашка. Вона невеличка. Приємно тримати в руці. Коштує 115 гривень. І таке цікаве забарвлення. Чашка в горох і є ще
чорні крапинки. Класно. Склянка. Ось така довга. 80 гривень. Дуже нарядно і святково виглядає. Є ось такі склянки, 65 гривень. Щось таке подібне у моєї бабусі раніше було. І є по 40 гривень. Ось такі прозорі склянки. Так, миска за 200. Тарілка 250. Менша 200. І є ще в сірому кольорі. Така миска глибока, 300 гривень. Оу, дивіться, є підставка під яйце. 65 гривень коштує. І є ще тарілки в формі квітки, 300 гривень. І меншого розміру, така сама, 185. Є ще ось такі тарілки. Ця прям великого розміру, 27 сантиметрів в діаметрі. 235 гривень і 21 сантиметр, 185. Чашка 200, молочник 185, миска маленька 75. Є ще в сірому кольорі, такий графітовий, і більшого розміру за 175. Ой, дивіться, є прям величезна миска для салату, або, не знаю, для м'яса, шашлику якогось, 800 гривень. І гарна ось така зелена, 550. Із цікавого знайшла ще ось такі дуже важкі тримачі для книг, 250 гривень коштує такий тримач. І ще ось така ваза. Рельєфна 500 гривень. Таця мармурова 650. 300 гривень. Рослини. Це горщик 175. Так, тут у нас свічки. Така свічка. Вона йде з ароматом. Коштує 350 гривень. Декоративна подушка. Цінник десь має бути тут, да? Да. 550. Ваза така матова. 550. 225. Ой, дивіться. І ось така ваза у вигляді мушлі. І ціна 425 гривень. Ще мені сподобалась ось така ваза. 425. Таця дерев'яна. Доволі легенька. 325 гривень. Плед. 800 такий коштує. Маленька вазочка 90. Свічник 115. Є ще ось такі великі вази, 350. Ну і тут по 1500, прям дуже великого розміру. Ще мені сподобались ось такі столові прибори, це для салату. Вони дерев'яні, дуже таке гарне дерево, гладке. 450 гривень коштує такий набір. Дуже гарні ранери, в трьох кольорах вони є. 400 гривень. Так, це теж ранер. 300. Такий 450. Серветка 150. І скатертина ось така 800. Свічки. Упаковка 125 гривень. Тут 4 штучки. І є ще ось такі свічники.
Ось цей цікавий. Є LED-свічки по 200 гривень і 275 більшого розміру. Ще цікава ось така LED-свічка. 150 гривень коштує і є за 135. Давайте подивимось фіранки. Ось зараз по акції такі білі. Вони типу під льон зроблені на люверсах. Ось розмір. І ціна зараз 650 гривень. І в комплекті одна фіранка йде. І довжина, до речі, підгортається за допомогою праски. Так, за 900 є ось така фіранка. Розмір такий самий. Дуже приємний колір. Зараз дивіться на всі фіранки. Ціни знижено. Кому актуально, то в Юску можна щось собі підібрати. Такі сірі 800. Є такі фактурні за 1000. Бежеві 1150. Це треба йти дивитися зразки, як вони виглядають. 1500 гривень. Типу подльон. О, дивіться, 550 гривень. Така фіранка коштує. На люверсах є ще ось така вельветова фіранка. 850 гривень. Є оксамитова. 1250. Вельвет є в різних кольорах ще. 800 гривень ось така. Ось цікава. 1150 гривень. Колір приємний і фактура. І також є ще подібна в смужку. За 850 гривень. 850 ось така молочна. На люверсах 750 молочна. Фактурна 600. Так, а ну гляну зразки. Ось дивіться, мені сподобалась ось така. Гарно виглядає. Ось ця в смужку. Теж гарненька. Це вельвет. Ось така ще. Це, я так розумію, від сонця, які захищають. Треба йти дивитися, скільки зараз воно коштує. Так, ну на фіранки зараз знижки. Ось така сіро-бежева, гарна. Блекаут, ось дивіться, фіранка. А ну зараз я піду подивлюсь, яка ціна на неї. Ось назва. Ага, така фіранка коштує 1500 гривень. Вона без знижки. І вона йде на тасмі. Розмір 140 на 300 сантиметрів. Ще із таких прозорих, тоненьких, мені сподобалась ось така. Так, є в квіточку.
Зараз я гляну, скільки така коштує. 600 гривень за одну і розмір теж 140 на 300 сантиметрів. З цієї сторони такі тоненькі фіранки. 375, 800. Давайте подивимось органайзери. Плетені кошики 350. Мені, до речі, потрібен такий кошик, але з кришкою. Я дивилась на сайті, їх вже немає. Це великий, але не бачу цінника. І є взагалі величезний за 600. Є ще ось такий сет. Тут 4 кошики за 300 гривень. Чорного кольору. 225 гривень. Ось такі чорні. Тканеві. І є великого розміру за 375. Там вон величезні стоять. 375 ще ось такі коштують. 325, 449, 115 гривень, такі бюджетні, з дірочкою для пальця, щоб було зручно діставати, і більші за 135. Цікаві ось такі кошики текстильні, зі шкіряними ручками, ну це екошкіра. 429 гривень маленький і 800 великий коштує. Є ще ось такі з кришками 325, дерев'яні, ще ось такі плетені з ручками, але він не тримає форму, такий м'який, 375 гривень. Ці по 250, 650, ось такі дерев'яні, є круглі 800, і це все плетене вже йде, 250, 235, 450, 600. Зараз по акції ось такий кошик. І ще кошик такий, дивіться, цікавий. Для грибів, горіхів, 550 гривень. 1400, ось такий великий чорний. Круглий короб 750 з кришкою. Дивіться, ось такі короби є ще в такому світло-коричневому кольорі. І є короб за 350 гривень, такий височенький, з ручками, з кришкою. Теж такий цікавий. І може слугувати як підставка, можна квіти поставити кімнатні. Такий кошик пластиковий, 275 гривень. У нас є такий кошик, ми в нього скидаємо брудну дитячу білизну, одяг. Розпилювач 90 гривень, дивіться, який стильний. Набір щітка та солок 200 гривень. Є бюджетний варіант за 75. Але цей набір гарніший. Так, ось такі вставки для зберігання взуття. 75 гривень. Є прищепки. Хто шукав, не міг знайти, то є в'юзку дерев'яні 85 гривень і
за 50 гривень набір пластикових. Це дверні стопери. Це теж стопер, дуже важкий. 250 гривень. О, є сумка для прання. 40 гривень. Це пристрій для видалення ковтунців. 250 гривень. І ролик є ось такий за 125 гривень, щоб чистити одяг, є за 40 ось такий. Це теж стопер у вигляді лами. Вішачки різні. Ось цікаві вішаки. 200 гривень. Можна повісити штани, джинси. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пар штанів можна повісити на таку вішалку. Який цікавий кошик текстильний. 800 гривень. Є ще ось така тканина, щоб зверху можна було закрити. Щось типу кришки. Дуже класний. Парасолька 150 гривень. Так, ну і тут рушнички кухонні. Теж дуже багато варіантів різних. Ціни плюс-мінус однакові. 95 гривень ось такі. Два штуки в комплекті. 275 ось такі коштують. Тут три рушничка. Серветки для прибирання. Ганчірки. Косметичка, дивіться, ось така. Тедді. Єдине не бачу ціну. А, 275 гривень коштує. Кошик ось такий за 300. Це свічник. Хоча написано банка. 350 гривень. О, і етажерка. 700 гривень. Вона така доволі цупка. Приємна на дотик і дуже приємний колір. Вузенька. Є ще гачки. Можна повісити рушнички. І ось розміри етажерки. О, дивіться, які тапки. Дуже м'які. Таця для мила. Або для прикрас 300 гривень, склянка 175 для зубних щіток і 250 диспенсер для мила. Тапки по 400, і вони ще були бежевого кольору. А, були, ось вони є. Є ще тут дуже багато варіантів диспенсерів. Ось такий диспенсер електричний, 600 гривень, за 300 гривень, дивіться, ось такий гарненький, чорний, є склянка. Ось цей цікавий. До нього теж є склянка. І є ще щітки. Можна зібрати повний набір. Ось такий красивий. Під плитку терацу, да? 369. Склянка. І таця. Ну і щітка. Все є. Такий диспенсер 269. Є зараз за 225 по акції.
І ще ось 649, дуже гарний. Ой, і перламутровий, дивіться, 329. Але він наче пластиковий, а ці скляні. Я думаю, що тут так пахне? Це аромадифузори. 250-275 гривень. Різні щіточки для нігтів. Щіточка для п'ят. Ролер для обличчя. Ось такий набір 450 і просто один ролер 175. Зубні щітки по 50. Розчіски. Щітка для купання 150. Цікаво, хтось такими користується? Напишіть в коментарях. Губка для ванної 115. Косметичка 200. Органайзер 225. О, дивіться. Миска. Я так розумію, це кокос. А всередині перламутр. 300 гривень така коштує. Клейонки. Є ще, дивіться, ось такі святкові забарвлення. Є просто червоно. Ось ціни. Такі святкові 300 гривень за метр погонний. Так, подивимось ще текстиль. Подушки 700 круглі, 250. Ось такі. 600 бежево. 225 у вигляді мушлі. 650 ось така коштує. Пледик 900 гривень. Тоненький. Плець стьобаний 450. Є ось такі 500, 325. Дуже м'які. О, дивіться, ось такі гарні пледи. Зараз вони по 175 гривень. Гарно запаковані. Є ще така лейба, типу шкіряна. І такий чудовий варіант на подарунок. Є в трьох кольорах. Подушки зараз по 225 гривень. Дуже класні. У мене є такі бежеві. І вони виручають завжди. Часто ними користуюсь. Саме для зручності. То дитинку підпираю, коли була вагітна. Під животик підкладала. Під голову, звісно. Ну і як декоративна подушка теж вона слугує. Така універсальна. Ось така дуже гарна подушка. 800 гривень. Прям така довга, велика. Є за 750. Ось така. І ще. Не хоче стояти ця подушка. Ось така класна. 750 гривень. І вона прям теж така велика. І гарна. Гарна ось така за 325 гривень. Оксамитова. Приємний бежевий колір. По акції зараз покривало. 925 гривень коштує. Ось таке. Розмір 220x240. І є ще за 750. Ось таке покривало. 240x260 і є 1,60x220, таке тоненьке, двостороннє, 450, є ще в сірому кольорі, дуже гарна ціна, хто шукав, придивіться, можна на дві сторони застеляти і є більшого розміру. 240x260 за 750 гривень. Цікаве, ось покривало за 1150 гривень.
Воно таке м'якеньке. 160 на 220. Ось таке, наче вафельне. А з іншої сторони просто стьобане. 1150. 1650. Такого плану. І є ще біле за 2000. І меншого розміру за 1350. Це тоненькі покривало. 550. 750. По 100 гривень чохли для декоративних подушок оксамитові. А розмір 50 на 50. Є різні кольори. 225 гривень. Ось такі. 350. 135 гривень. 165 ось такі. Теж 50 на 50 розмір. І є ще чохол за 185. Такого плану, типу рогожка. Плед стьобаний, 600 гривень, такий кольоровий. Так, ну що, я буду завершувати своє відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Наступного разу зніму відео огляд різдвяного декору, який вже тут з'явився. Ну, а наразі все. Всім па-па. Бажаю гарного настрою.